Отже, шановні слухачі, давайте почнемо нашу розмову з питання, тому що завжди варто починати з питань, так воно з'являється сюжет і інтрига в усякому, в усякій оповіді. Почнемо з питання, як могло так статися, що доволі давня книжка, написана в епоху, ну, скажімо так, доволі примітивної науки порівняно з нашими теперішніми часами, є предметом нашого інтересу. Тобто Декартові «Пасії душі» 1649 рік. Автор цієї книги не знає про електричний струм нічого. Він пояснює нервову взаємодію в організмі гідравлікою. Для нього нерви – це канали, в які особливо тонка рідина заповнює їх і виходить з них, зумовлюючи скорочення. Тобто він створив таку гідравлічну схему нервової взаємодії. Ясно, що всі ці погляди безнадійно застаріли. У Декарта взагалі така доля, що він якби розпіарений в тому сенсі, що система координат, але якщо взяти його наукові здобутки, вони практично в 17 столітті всі застаріли. Чому ж нас цікавить сьогодні, в епоху найрозвиненіших нейронаук в історії людства, чому ж нас цікавить твір, який є з одного... Ну, чому взагалі викликає дискусії твір, який давно вийшов з ужитку в науковому сенсі, бо автор просто не знає, що таке електрик? Про що вже взагалі можна говорити? От, феномен Декарта в тому полягає, що він сподівався досягти якогось такого знання в науці, яке буде вічним, яке буде абсолютно обґрунтованим. І іронія історії, історія має іронію, виявилася в тому, що практично всі його наукові відкриття, ну, за винятком деяких, застаріли і не мають ніякої наукової ваги, хіба історично. А от його філософські міркування не застарівають досі, ба більше. Ми бачимо, що вони активно набирають оберти. Тобто дискусії стосовно декартових тез дедалі більше набирають оберти. Особливо це стосується проблеми співвідношення душі і тіла. І те, що я сьогодні хотів би вам розповісти про Декарта, благородство і ще деякі речі, воно пов'язане саме з цією проблемою. Якщо подивитися неупередженим оком на твір Декарта, що називається «Пасії душі», в російському перекладі ви його, якщо бачили, ви його мали бачити під назвою «Страсті душі». Я волію вживати відповідник «Пасії» український, тому що слово «пристрасть» в українській мові, воно означає... Що воно означає? Коли сказати «пристрасть», «пристрасний погляд», такий жгучий, так? А гарячий, да? Значить, у Декарта пасія зовсім не означає жгучий, гарячий погляд. Вона означає стан душі, коли душа не діє, а зазнає дії. Слово пасія однокореневе зі словом пасивність. От ви в слові пристрасть відчуваєте пасивність? Пристрасна натура. Так це навпаки, він бігає 50 кругів, намотує, поки зупиняється, пристрасна натура. Яка ж вона пасивна. А у Декарта якраз в тому і суть, що пасія – це такий стан душі, коли душа не діє.
коли вона зазнає дій, зазнає впливу, коли вона є пасивним об'єктом чогось. І от в цих станах, коли ми стаємо пасивними об'єктами чогось, ми є іграшкою. Ми є об'єктом маніпуляції з боку тіл, які нас оточують, природних законів, політичних якихось там сил, чи там для Декарта особливо були актуальні теологічні всякі кола, які його переслідували, наприклад, в Нідерландах, там ці постійні дискусії, він вже замучився дискутувати і доводити, що він ніякий не єретик, там, що він нічого такого не робив. Отже, пасія – це той стан душі, коли душа не активна. Передати його словом «пристрасть» можна було, якби оце старослов'янське «страсть» ще чулося в нашому слові «пристрасть». Але в нашому теперішньому слововжитку воно означає щось прямо протилежне. Воно означає максимальну загостреність емоційних виявів, яка асоціюється якраз з не дуже здоровою, але активністю. Так от, щоб не було цих аберацій, я вирішив перекладати пасія, як, ну, слово пасіон французьке, як пасія. Чому? Тому що це слово мало вживане в українській мові, раз, і в нього немає ще оцих всіх конотацій, бо колись його вживали, моя бабуся ще казала, він такий пасіянт, це в тому сенсі, що теж взгляд із-під бровей. Там, але все-таки у нас це слово маловживане, і воно однокореневе з пасивністю. Тому, по-моєму, це бінго таке перекладацьке. І під пасіями душі просто розумійте стани, коли душа не діє. Це щось протилежне активності. Так от, якщо ми подивимося на цей твір, ми побачимо дивовижне поєднання трактату з фізіології з трактатом про мораль. А якщо ми цю мораль дослідимо трішки уважніше, ми побачимо, що ця мораль суто стоїчна. Він говорить там якісь сакраментальні речі про те, що треба розрізняти, те, що від нас залежить, і те, що від нас не залежить, і не треба прагнути того, що не залежить, а що залежить, треба його прагнути. Ну, такі. Тобто повторює абетку стоїцизму. Слава Богу, стоїцизм зараз найпопулярніша, мабуть, філософія, яка в масовому такому регістрі поширюється, і людей, які цього не чули, вже важко, по-моєму, знайти в сучасній Україні. Про те, що треба розрізняти, що від нас залежить, а що не залежить, весь YouTube говорить і всі майданчики, які його слухають. То в чому ж річ? Чому в сучасних нейронауках дискутують саме про дуалізм Декарта, а не про, ну, умовно кажучи, Епіктета якогось? Пояснюю. Особливість і, власне, цей інтелектуальний подвиг Декарта в тому полягає, що він сформулював тези високої стоїчної моралі в епоху механічних наук, що зароджувалися. І ці механічні науки стали надійним прообразом сучасних наук, отих, що називаються science, тобто природничих і точних. І коли ми говоримо про сучасні нейронауки, вони, звісно, духовні спадкоємці галілеївської доби, власне, Декарт і Галілей були сучасниками, якщо ви пам'ятаєте. Галілей помер, по-моєму, в 1642 році, Декарт – в 50-му. Просто Галілей був значно старший за Декарта, довше прожив. І принципи наукові опису світу, байдуже знають вчені того часу про електрику чи не знають, вони збереглись значною мірою. Так от, Декарт намагається створити трактат зі стоїчної, то по суті, моралі на тлі абсолютно нового наукового феномену. Спроб механічно пояснити тілесні процеси
і по можливості звести психічні функції до цих тілесних процесів. Теж не можу сказати, що надто нова спроба. Якщо ми почитаємо якогось Галена, там, умовно кажучи, чи індійських якихось там цих черваків там всяких, то, в принципі, можна побачити тези на зразок, ніякої душі не існує, все є взаємодія атомів, там, Демокрит, там, ще там якісь мислителі. Тобто оцей підхід до пояснення людського мислення природними процесами, фізичними процесами, це не нова, не новий підхід в історії. Не треба чекати надто високого рівня розвиненості наук, щоб таке почути. Тому що ця теза взагалі не наукова. По суті, вона філософська. І тут я хочу пояснити, що дуже несподівано чути з вуст учених було би, якби вчені почали нам розповідати, що є світ в цілому. Там, в чому, так все є фізичним чи все не є фізичним? На такі питання наука взагалі-то відповідати не повинна, якщо вона відповідальна наука. Вона не має відповідати на це. Тому що вона має відповідати на питання скільки, куди, з якою швидкістю, в якому часовому інтервалі. Вона повинна описувати процеси в реальних там, фізичних параметрах, показувати якісь кореляції, там, взаємодії між об'єктивно фіксованими штуками. Там, частинами мозку, які активізуються в момент якогось емоційного стану, там, чи коли в нас палець рухається, яка ділянка мозку активізується, і проводити якісь от відповідники. Оце наука може. Але сказати загальну річ, що все, що є фізичним, все, що є, що ми називаємо там свідомістю, скажімо, це є фізичний процес, це сказати філософську тезу. Тому що емпіричного підтвердження, ну, такого досвідного цьому, не може бути взагалі. Тому що поняття свідомість, воно було філософами придумане, тим самим, до речі, Декартом, про якого ми згадуємо. Перший, ну такий, загальновизнаний вжиток, загальнопомічений вжиток поняття свідомість в західній філософії, консцієнція, коли воно не як совість стало вживатися, а як свідомість. Це Декарт. Це теза не наукова, це теза філософська, яка намагається оформити систему наукових знань. І от Декарт пише трактат з моралі в епоху, коли наука стає механічною, вона механістичною, вона намагається за допомогою механіки пояснити все. І Декарт хоче сказати, що все вона майже пояснює, крім нашої душі. Точніше, вона може пояснити деякі дії нас, деякі реакції наші душевні, але вона не пояснює наш принцип. І це стало каменем спотикання в усі епохи і до сьогодні, тому що представники так званого дуалізму в нейронауках і сьогодні становлять певну меншість серед вчених, і вони орієнтуються на методологію Декарта, що нашу свідомість неможливо звести повністю до фізичних процесів. Що вона завжди залишається як щось ще. Його основна, повторюю, основний здобуток – це те, що він спробував не просто повторити основні мотиви стоїчної моралі, а суть стоїчної моралі така. Весь світ визначений, весь світ підкоряється неумолимій долі, але є те, що на що доля не поширюється. Це наша внутрішня фортеця, це наші внутрішні рішення, які ми ухвалюємо самі. Декарт це називає вільними причинами. Він повторює абсолютно стоїчну аргументацію, стоїчні тези. Наприклад, він каже, що деякі люди вірять у фортуну. Вони вважають, що лотереї важливо купувати там, чи ще щось, прагнути, не знаю, там, кар'єру якусь зробити, ще. Але все це речі, які від нас не залежать.
І ми любимо грати, ну, я перефразовую Декарта, в таку азартну гру, вона там лоскоче наші емоції, ну, на кшталт, вдасться нам чи не вдасться. Але, по суті, це ілюзія, тому що ніякої фортуни не існує. Фортуна – вигадка, каже Декарт. Якби ми подумали хоча б секунду серйозно, ми б побачили, що все на світі, що відбувається, відбувається через вплив однієї причини на іншу. І значить, все, що зараз з нами відбувається, це вплив якихось причин, які вже давно діють. Ми просто не знаємо, що вони діють. Ми просто не знаємо їхній масштаб. Ми не можемо це уявити собі, всі ці ланцюги, які зумовлюють те, що я сижу, наприклад, і зараз вам кажу, а ви мене слухаєте. Що нас привело сюди в цей момент? Нам здається, що це випадковий фактор. Ми могли піти сюди, могли не піти, там потяг міг мій запізнитися і нічого б не відбулося, там, чи ще там щось. Але потяг не запізнився, ви всі прийшли. Ось, і думаєте, що просто нам пощастило тут всім зібратись. Нічого подібного, каже Декарт. Це все продукт невмолимої необхідності. Так було призначено, і уникнути цього неможливо. Тому вірити у фортуну і ганятися за тим, що від нас не залежить, у сподіванні, що фортуна може нам посміхнутися, це безглуздя, все буде так, як буде. І єдине, що не буде так, як буде, єдиний тип причин, який не входить в ці абсолютно щільні, неперервні ланцюги, що зумовлюють все протягом там, тисячоліть, або, ще як каже Декарт, від початку віку, це так звані вільні причини. Вільні причини – це ми з вами. Наш волевияв не зумовлюється прямо ніякими зовнішніми причинами. І якщо це так, якщо ми самі стаємо чинником всесвітнього процесу, ми самі вносимо туди деякі зміни. Передовсім це стосується нас самих, управління нашими власними, нашим власним волевиявом, то тоді постає проблема. Як працює, як працюють ці вільні причини? Як працює ця наша дивовижна здатність, абсолютно нетипова для світу природи? Отут і для Декарта виникає тема благородства, про яку ми зараз поговоримо. Але я ще одне хотів би зробити застереження. Треба зрозуміти, що тема благородства, про яке говорить Декарт, вона, знову ж таки, не унікальна. Вона належить до цілого типу моральних філософій, може для вас здасться це несподіваним, вона не така далека, умовно кажучи, від буддизму, чи від не знаю, від йоги якоїсь. Чому? Тому що по суті, раз Декарт повторює, вона насправді ніякого парадоксу немає. Якщо він повторює стоїчні тези, стоїцизм – це філософія, яка шукає індивідуального блаженства людини. Вона спрямована на те, щоб не відкрити, скоріше, якусь істину про світ сам по собі, а на те, щоб ми змогли прозвести благе життя. Гідне благе життя, наскільки це можливо для нас. Якщо ми ставимо таку мету перед філософією, то ми її зразу відносимо у той самий ряд, де буддизм. Бо буддизм, по суті, нам теж говорить, яким чином нам уникнути страждання в цьому світі. І якщо ми беремо з античних стоїків, чи скептиків, чи там, епікурійців, вони нам теж говорять про те, як нам уникнути страждання. Ну, а якщо Декарт повторює це в 17 столітті, значить він теж, навіть були якісь паралелі між там стоїцизм-буддизм, буддизм-Декарт, десь були якісь такі розвідки. Отже,
В 17 столітті, в епоху торжества наук, які намагаються все описувати об'єктивно, мислитель, який стоїть біля коренів цих наук, намагається нам пояснити, де їхня межа. І намагається нам пояснити, як нам прожити блаженне життя як вільним причинам у світі суцільної зумовленості, на який ми не можемо вплинути. Отож, загальний контекст я описав. Тепер, власне кажучи, Декартова відповідь на це питання. Кілька його фундаментальних тез, з яких ми маємо виходити. І потім я закінчу повчальним епілогом про те, що означає масовий інтерес до філософії і яким він мав би бути насправді. Отож, перша теза, з якої ми повинні почати, те, що людина, з точки зору Декарта, коли він вживає цей термін, дуже часто плутають з його знаменитою тезою «cogito ergo sum» – «мислі, отже, існую», тобто «я річ, що мислить». Коли він, Декарт, говорить, що «я річ, що мислить», зразу намагаються сказати «це людина». Нічого подібного. Для Декарта людина – це не річ, що мислить. Людина для Декарта – це синтетичне утворення, тимчасове поєднання двох справді речей. Одна річ – це тіло, інша річ – це душа. От душа – це якраз річ, яка мислить. Тіло – це річ, яка зовсім не мислить, це річ протяжна. І от коли ця протяжність з мисленням якимось неймовірно довго розповідати, скільки є гіпотез стосовно того, як це все пояснити у Декарта, як такі несумісні речі можуть поєднатись, але вони і не поєднуються, по суті. Вони входять в так званий союз, каже Декарт. Уніо там між ними таке виникає, вони не змішуються між собою, але вони просто узгоджено існують, а потім зі смертю розділяються. І знову починають існувати нарізно. Так от, виходити, каже Декарт, треба з того факту, що цей союз існує, а союз передбачає взаємовплив. Тіло може впливати на душу, душа може впливати на тіло, хоча вони, кажу, не стають одним цілим. Тим не менше, ці впливи можливі, ці впливи можуть посилюватися, можуть послаблюватись. Коротше, вони піддаються регулюванню. Вплив тіла на душу і називається пасією душі. Дуже просто. Коли ми потрапляємо у владу чогось. Коли він називає пасії, для прикладу, здивування, радість, смуток. Він це говорить, що це не емоції, а саме пасії. Там гнів, заздрість, багато їх там є. Благородство, до речі, серед них. Це пасивний стан, який зумовлений певними тілесними проявами. І душа, якщо вона не може чинити опору цьому впливові, вона йому піддається. І тоді ми стаємо гнівними, чи ми стаємо жертвою розпачу, чи ми стаємо радісними, аж вистрибуємо, тому що на нас чинить вплив щось, і наша душа, не маючи способу опиратися, просто реалізує цей тиск у тій чи іншій формі. Отож, зафіксуємо цей момент, що без пасій наше життя земне, як людини, як поєднання душі і тіла, за Декартом неможливе. Тіло якраз і піддається оцим всім зумовленостям,
неминучим. Але його вплив на ухвалення наших рішень, там, наприклад, на наші реакції, неминучим не є. А це ключова теза його філософії, яка, власне кажучи, зумовила його безсмертну славу і дискусійний статус в сучасних нейронауках. Неможливо впливом простих елементів на зразок там, маси, ваги, ну, в смісі, там, речовин, там, всяких цих електрики, імпульсів чи щось чого, повністю пояснити думку, зміст цієї думки, суб'єктивний досвід сприйняття цієї думки. Тобто наша внутрішня життя, наше внутрішнє життя свідомості, наше усвідомлення червоної троянди, це зовсім не те, що показник на екрані монітора, який сканує, значить, наш мозок і показує, що ми в цей момент думаємо про червону троянду. Зараз вже створені такі системи, які за певними нейроімпульсами і іншими показниками, які знімаються з нашого мозку під час роботи, передбачають, про що думка. Навіть певні там образи малюють. Правда, наскільки вони відповідні, ті образи, то ще така проблема. Ось. Але сказати, що я в цей момент думаю про червону троянду, це зовсім не відчути мій досвід сприйняття червоної троянди. І от Декарт, слідом за сучасні нейронауковці, деякі слідом за Декартом, кажуть, що цей досвід не зводиться до будь-яких проявів нашого тіла. Тобто ця пасія, яка на нас тисне, вона з одного боку неминуча, з іншого боку вона регульована. Ми можемо її зводити до мінімуму. Можемо її посилювати свідомо, а можемо, будучи нездатними їй опиратися, можемо стати просто її іграшками, об'єктами маніпуляцій. І наше життя, в принципі, полягає між оцим здатністю контролювати пасії або нездатністю їх контролювати. Усунути пасії ми не зможемо. Якщо ми їх усунемо, ми позбавимося тіла, просто ми помремо, мовно кажучи. Більше того, за Декартом, все благо і все зло нашого життя залежать від пасій. Якщо ми станемо апатичними, оце апатія стоїчна, в цьому сенсі Декарт від стоїків відрізняється, тому що він ніякої апатії не пропонує. Боронь Боже. Якщо нема пасій, нема ні зла, але й блага ніякого нема. Щастя ніякого без пасій не буде, енергії ніякої не буде. Повноцінного людського життя не буде. Питання тільки в тому, наскільки ми, наскільки наша душа господар у своєму будинку. Благородство, якщо коротко, це спосіб поставити пасії під наш контроль. Дуже просто, дуже зрозуміло. За Декартом це практично це єдиний спосіб так зробити. Хоча саме по собі благородство теж первинно постає як пасія, треба зрозуміти. От особливість його філософії така, що якщо ви почнете це читати, можливо, не зовсім зрозумієте, про що каже цей автор, бо він вводить якісь такі поняття, які в ту епоху були ще, ну, автор, він їх сам не доопрацював до кінця. Це така була філософія, яка розвивалася дуже інтенсивно. Тобто вона була в процесі самостворення, і автор помер дуже невчасно. Тобто інколи автори, завжди людство дякує, що вчасно померли і перестали грузити, позбавили людство цієї необхідності слухати там вже старечу маячню. Філософа, який колись подавав якісь надії. А от Декарт помер дуже невчасно. Ну, ясно, що там жінки були задіяні, без того не обходиться. Так би жив собі прекрасно ще. Років 10 би протягнув як мінімум і таки дописав, що він хотів. Але там королева Христина шведська запросила його викладати до себе філософію і занапастила нам Декарта.
Він там захворів на запалення легенів в поганому шведському кліматі, холодному для нього, і помер. І так ми не знаємо, тому ми маємо реконструювати цю його систему. І реконструкція ця полягає ось у чому. Значить, троїста структура, яку я вас прошу зрозуміти. Одна й та сама річ, наприклад, сум чи радість, чи благородство, чи заздрість, вона може поставати А у вигляді пасії, Б у вигляді так званого хвилювання душі, і С у вигляді чесноти або вади, відповідно, моральної. Тобто благородство єдине в трьох особах, якщо так можна сказати. Коли ми це кажемо, ми можемо мати на увазі пасію душі, можемо мати на увазі хвилювання душі, це принципово хвилювання емоціо по Декарту. Емоціон, французький він вживає слово. І третє – це чеснота. Так от, цей ряд неперервний, і чесноти благородства не може бути без пасії благородства. Значить, пояснюю ще раз. Пасія – це вплив тіла. За Декартом ці впливи відбуваються через мозок, через те, що туди проходять певні сигнали. Сигнали гідравлічні, як ви пам'ятаєте. Це дуже-дуже тонкі частинки крові, десь там в мозку проходять, сліди залишають і впливають на стан нашої душі. Так от, деякі ці впливи викликають стан благородства. Просто так. Тим не менше, душа може цьому опиратися, як і всім іншим пасіям, залежно від того, слабка вона чи сильна. До речі, оцей момент сили і слабкості душі – це для Декарта теж ключовий. Слабка душа – вона просто іграшка пасій. Вона ніщо порівняно з ними, вона не може їм протистояти. Щойно вона здатна до контролю, вона здатна до чеснот. Тобто той, хто не здатен опиратись пасіям, він не може набувати чеснот. Він просто продукт цих пасій. Ну не можна сказати, що людина має чесноту обережності, коли вона боягузлива, ну як не знаю хто там. Да. Вона просто боїться і трясеться, і не наважується на жоден чинок. Яка прозорлива обережність, ну, який мудрий обережний крок. А насправді це просто його трясло від страху, і він просто не міг, як завжди паралізований. Ну, годинник, який стоїть, він двічі на добу показує правильний час. От так само і це. Тобто пасія виключає доброчесну діяльність. Це діяльність під впливом, це зумовлена діяльність. Там немає ніякого вияву чесноти, немає ніякого вибору. Але у душі існують так звані хвилювання, які можуть відповідати пасіям чи ні. І вони теж можуть бути аналогічними. І от це вже не зовнішній вплив. Пасія душі – це внутрішнє хвилювання душі, емоція, внутрішня реакція. І нарешті, якщо ці хвилювання, узгоджуючись з пасіями, породжують певні стабільні звички нашого мислення, не наших емоційних реакцій, там, не наших пасій, а звички нашої думки, усталені моделі мислення, вони називаються чеснотами. Отака троїста штука. Так от, що таке благородство? За Декартом це щось таке, що виникає під впливом тіла, щось таке, що наражається на відповідний відгомін у душі, і щось таке, що оформлюється у вигляді чесноти. І він говорить переважно саме про чесноту благородства. На цьому я зроблю невеличку паузу, тому що це був такий, ну, доволі теоретичний матеріал, трошки сухий, тому, можливо, хтось хоче мене щось запитати з цього приводу. Або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. Все ясно? Це певний вплив так званих тваринних духів, який вводить в душу в певний стан. А цей стан має ті самі прояви, що й чеснота, благородство. Тобто це не матеріальна
матеріальне, звісно. Значить, у нього схема ж яка? Там в центрі мозку є така залоза, оскільки залоза ця дуже чутлива, а в мозку функціонують потоки так званих тваринних духів, тобто дуже-дуже тонких частинок крові, тобто це така газоподібна рідина, по суті. І якщо цей потік під певним кутом, вони виходять з нервів, і під певним кутом розхитують залозу, вони відповідним чином відбиваються і починають в мозку там просверлювати ходи такі між волокнами. За Декартом мозок, ну, волокнисна структура, і духи між ними там прокладають собі ходи. І от певним чином прокладений хід постійно впливає на цю залозу, а залоза впливає на душу. І всі бились завжди, як же залоза може впливати на душу, те матеріальне, те нематеріальне. Ну це хибний підхід до справи, і зараз ми його обговорювати не будемо, бо це займе багато часу. Повірте мені на слово, певні варіанти розв'язання проблеми є. Не в тому суть. Суть у тому, що коли є такі впливи, що вони зумовлюють набір наших реакцій, не зумовлених нашими чеснотами, там, скажімо, да? Але саме тіло нас налаштовує таким чином, що ми подивимося і скажемо, як благородно себе людина веде. Ми ще не знаємо, що це таке поводитися благородно, да? Але ми собі маємо запастись терпінням і почекати, щоб про це дізнатися. Тобто це просто ми поки що знаємо, що це спосіб регулювати пасії. Це така пасія, яка постає проти пасій, умовно кажучи. Запускає якийсь процес, який потім обертається регулюванням впливів. Ми стаємо центром визначення свого власного внутрішнього світу. Але без пасії благородства це неможливо. У нас виходить, що у нас тіло як тренажер для душі. По-своєму так. По-своєму так. Якщо вона здобуває оцю здатність опиратись пасіям, вона здобуває одночасну здатність впливати на тіло. Вона може чинити через ту саму залозу зворотний вплив. Вона почне розвертати духи тваринні, там вони почнуть бігати в потрібні нерви, і наше тіло почне, ну я не знаю, на зарядку ходити. Там, чи капелюха знімати, коли хочеться там по матушці, там чи що, а ми скажемо добрий день, там спасибі і так далі. Тобто наша душа може регулювати, тіло може стати тренажером, якщо вона сильна. А сила здобувається в практиці благородства. Пример. Я, например, то есть меня интересует благородство как пассия, как вторжение, да? Благородное. Давайте секундочку. Ні-ні. Ми ще не знаємо, про що ми говоримо. Да? Я його як чорний ящик вам поки. Я поки кажу, що це слово, що воно дає можливість регулювати впливи пасій, і що це, ну, якби основна чеснота чесноту Декарта. Але що воно таке змістово, я поки що не говорив. Тому певна двозначність є в цій ситуації, але ми повинні зрозуміти місце в загальній структурі цієї штуки, а потім ми її опишемо, стане ясно. Поки що ось так, оце. Що це тілесний вплив, починається з нього, але ним не закінчується. Більше того, має дуже довготривалі наслідки. І довготривалі, і найважливіші в тому сенсі, що без пасій ми жити, як люди, не можемо. Це неможливо. Тобто бути суцільно активним неможливо. Так, трішки детальніше про хвилювання душі. Я правильно розумію, що це є певна реакція на ці пасії, і якщо ця реакція недостатньо сильна, якщо вона піддається цим пасіям, то це хвилювання душі негативно. Це повинно додається на структуру. Так, значить, дивіться. Тут дуже важливо, що коли ми кажемо душа в процесі цього регулювання, благородство саме по собі не є структурою, не є центром регулювання.
Це просто стан. Стан чи то душі, чи то, чи то тілесного впливу. Центром регулювання є те, що називається волею у Декарта. Воля. Сила душі – це сила волі, насправді. Слабкість душі – слабкість волі. Воля – це ключова здатність декартівської речі, що мислить. От, ця річ має назву «mens» латинською і складається з двох основних компонентів – воля і інтелект. Так от, воля в цьому тандемі є провідною, тому що вона інтелект спрямовує і вона ухвалює рішення. Інтелект – це просто сприйняття, він сприймає доти, доки воля йому наказує. Сприймай, бо мені не ясно. Тобто воля – це така, не можна сказати, що це суто якась така емоційна, як ми кажемо, волюнтаристська якась така штука. Да? Воля – це теж ум, тільки ум, який судить. Це такий рішучий ум, перемішаний з певними якостями, які ми вольовими і називаємо сьогодні. Тобто там рішучість, твердість, послідовність, ось така незламність. Якщо ум поєднується з подібними речами, то тоді постає воля. І вона може керувати інтелектом. Тільки воля, яка є достатньо сильною, може забезпечити прогрес у пізнанні за Декартом. Тому що, щоб забезпечити цей прогрес, треба інтелект спрямовувати доти, доки потрібно. А воля, яка хитається, вона не витримує цього напруження, і вона надто швидко ухвалює рішення, поквапливо, і помиляється тому. Тому це така хитра структура, тобто все впирається у волю. Отож. Це що у Декарта відповідь тут проста. Людина – це річ створена. Ну, людина, я маю на увазі, наше я, наша оця душа – це річ створена. Тобто, це ми не є Богом в тому сенсі, що ми створені з певними заводськими, якби, установками. Наша задача з нашого правильного, ефективного життя в цьому сенсі полегшена. Устрій наш не нами створений. Нам просто, ми купили це в магазині, і нам це треба просто навчитися на цій приставці грати. Ось так. Але приставка створена класною фірмою, там стоять всі ці знаки якості, гарантія видається на певний час. Ми просто повинні правильно навчитись натискати на кнопки. Так от, якщо воля спрямовує інтелект саме стільки, скільки потрібно, в неї з'являється такий орієнтир, як природне світло, так зване. Тобто ми так влаштовані, що зосереджені, там же що значить спрямовувати інтелект? Декарт це називає уважністю. Тобто це можна сказати так, філософія волі і уважності. Увагу тримати дуже важко. Це зусилля, вона розсіюється. І Декарт каже, от якщо ми треновані достатньо, щоб це тримати, сама зосередженість погляду через якийсь час обертається правильним пізнанням. Це не від нас залежить, ми так влаштовані. Просто треба, щоб цей стан ясноти природного світла просто настав, воля його фіксує і все. Що це таке? Чим він там відрізняється від ілюзії? Це не предмет теоретичного міркування за Декартом. Ну, це як кохання. Як відрізнити кохання? Внутрішньо відрізнити можна від не кохання зовсім, да, а просто якогось іншого стану. Так само і ця яснота. Тобто вона приходить, якщо у нас з'являється певний життєвий досвід такої ясноти. Декарт вважав, що він найкраще в досвіді розв'язання математичних задач набувається.
Тобто щойно ми успішно розв'язуємо математичну задачу, ми навчаємося відрізняти правильну відповідь, ну, оцю ейфорію від істинного розв'язання, від ейфорії помилки. Ми теж можемо в ейфорію впадати, ми думаємо, що правильно розв'язали, а насправді не так. А каже Декарт, це ж не психологічний ваш стан оцього божевілля, там, якогось радості, да? Це результат дії істинного знання на вас. І ви повинні вміти це відрізняти. І якщо настане це природне світло, ви прекрасно все зрозумієте, як при коханні. Що це воно? Так, критерій суто внутрішній, внутрішній критерій природного світла. Ну, скажімо так, природа волі в тому, щоб воліти. Прості, що її зумовлює? Як це казав радянський цигіру, а зачем риба плаває? Вона там живе. Тобто волю не треба стимулювати для того, щоб вона воліла. Саме її існування в тому і полягає, що вона чогось воліє. Тобто стимул для воління їй не потрібен. Так само, як, ну, я не знаю, ну, от ми можемо сказати, що є там стимул жити у нас там з'являється, так? Але ж ми прокидаємося зранку не тому, що стимул включаємо. Просто наш організм функціонує собі і все. Так само і воля. І природа в тому, щоб воліти, природа солі у тому, що вона солона. Ну, це такі, скажімо, на цьому рівні в Декарта питань нема. В нього є питання, куди воля спрямовує. Вона не воліти не може, якби навіть хотіла. Так само, як ми, ну, не знаю, черепахою не можемо стати зараз прямо і відчути повну гаму черепаших відчуттів. Да? Ми будемо як люди, що нам бідним робити. Питання не в тому, воля буде воліти, бо вона така. Питання в тому, чого вона буде воліти. Отут, да, тут можуть бути стимули. От, наприклад, там пасія буде якась схиляти волю припинити там розгляд. Не треба цього інтелекту, втомився, я спати хочу, там, не буду я там дочитувати цього Декарта до кінця. Піду на Ковагуру наступного разу і замість пасій душі прибрешу там щось, придумаю сам наприкінці. Да? От, тому що я не витримав. Моя воля не допрацювала в даному випадку, тому що в мене є тілесний вплив певний. Але якщо в мене воля сильна, вона скаже тілесному впливу Ануша, там, кави випий або ще щось, дочитай, не поспи, прийди на Ковагуру і так далі. Ось тут регулювання відбувається. А що її зумовлює? Вона сама себе, ну, вона з фактом свого існування зумовлюється. Ну, вона повинна воліти. От чого... А хто керує волею? Ні, неправильна постановка питання. Це в даному випадку вона є втіленням, виявом самого нашого «я». Самої нашої, ну, воля в цьому сенсі постає як наша інтегрована душа. От в аспекті контролю, там, в аспекті вчинку, впливу. Тобто це ми всі у волі себе концентруємо. У нас може скластись така трішки механічна картина. Оце інтелект, оце воля, там, і там, бабі цвіти, дітям морожене, і не перепутай. Да? Ні. Це функціональна така штука, це живий процес. Ну, зараз в мене одночасно там відбувається дихання, травлення, кровообіг, нервова взаємодія. Хоча в школі ми всі ці системи вивчаємо окремо. Але давайте зараз я виключу нервову взаємодію повністю. Навряд чи я зможу, всі інші системи організму зможуть існувати. Вони окремі, звісно. Але суть-то в тому, що вони взаємодіють. Так само воля, інтелект і так далі. Це аспекти, які ми для розуміння собі виділяємо. Але коли ми кажемо, воля впливає, це означає, що ми всі впливаємо на щось. Воля піддалася, це означає, що всі ми піддалися. Да? Тільки в функціональному сенсі ми маємо виділяти це як окреме. В реальності це загально, все працює спільно, всі здатності спільні. Тому
Хто керує волею? Воля – це і є ми. Тобто ми або самі собою керуємо і є вільною причиною, або пасія нами керує. Одне з двох. Воля – це і я, звісно, звісно. Ну, я ж кажу, я, Декарт, він, в нього синонімія існує. Він каже «я», але він каже «mens», «ум», тобто, це те саме. Або річ, що мислить, те саме. І вона складається з двох елементів – воля і інтелект. Знову ж таки, вони не, там нема китайської стіни між волею і інтелектом. Не те, що вони в різних кімнатах живуть. Да. Просто виявляються вони якось… В якийсь момент воно виявиться як інтелектуальна діяльність, в якийсь момент як вольова. Основа то одна і та сама, вона не змінюється. А не інтелект направляє? Ні. От інтелект пасивний. Інтелект якраз пасивний. В цьому новація Декарта порівняно з середньовіччям. Це в середньовіччі інтелект судив про істину, ну таку математичну, там природничу, а воля судила про гріх чи праведність. Ну, про моральні матерії судила воля, а про матерії фізично-математичні там судив інтелект. У Декарта інтелект позбавлений всякого судження, і він працює рівно доти, доки воля його спрямовує. А що він робить? Сприймає. Він просто сприймає, да. Просто потік сприйняттів, і цей потік сприйняттів має бути достатнім і має бути адекватним, тобто про те, про що треба. Якщо він або недостатній, або неадекватний, треба продовжувати шукати нові потоки сприйняттів. Оце робить воля. Здатність судження вольова. Тобто воля може, в цьому і свобода її, до речі, полягає за Декартом, що воля навіть коли настала природна, оце природне світло, ситуація, коли треба погоджуватися, воля може сказати ні. А я все одно кажу ні. Воля може зловживати, тобто Декарт, він не зразу прийшов до такої думки, але уже от в останні роки свого життя він висловлює цю тезу в листах про те, що свобода волі настільки потужна, що вона може нею зловживати і, наприклад, відмовлятися визнавати те, що відмовитися визнати неможливо ніби. Стан ясності вона не може не визнати, але вона може брехати, умовно кажучи. Сумнів теж можливий, тому що так, безумовно. Безумовно, через волю, тому що сумнів триває доти, доки ми сумніваємося. І свобода нам якраз потрібна, щоб ми не припиняли це робити, поки сумнів є. От щоб ми не щоб нас нічого не обмежило в цьому. І для з точки зору Декарта. Щоб це було, у волі трішки розширені можливості. Вона може зловживати. Вона може зловживати. Як ми бачимо, це дуже важко назвати раціоналізмом, як це часто кажуть. Тому що коли ми кажемо воля і інтелект і так далі, йдеться про комплекс такий пізнавально-моральний. Пізнавально-морально-психологічний. Я би так сказав. От у нього там все так в комплексі здійснено. І коли ми тут говоримо про пізнання, то це процес одночасно і моральний завжди в Декарта. І тому що це увага, це витривалість, це чесність перед собою. От всі ці речі завжди задіяні у нього в будь-якому пізнанні, хоч математичному, хоч моральному, в будь-якому. Не основоположник. Ну, той метод, він протиставляється Аристотелевому органону. Тобто, фактично, проблема методу, вона йде з античності. Це просто нова версія методу. Новий час їх було багато. Ці нові версії
Воля і метод? Так. Ну, метод передбачає деякі етапи, щоб засвідчити, ну там, я не знаю, розбити проблему на складові. Потім розглянути уважно кожну складову. Потім звести те, що ми розглянули, очевидне, там знайшли щось, і треба звести, повернутися назад до загального. Так от всі ці етапи повинні початися і закінчитися. І якщо ми не будемо, ну, грубо кажучи, не розбили до кінця, чи не побачили там очевидного, чи синтезували назад погано, не довели до кінця, це буде помилка. Ось, тому реалізація всякого пізнавального кроку, чи то методичного, чи то не методичного, все одно від волі залежить. Цей критерій, ще раз кажу, це природне світло і досвідчений ум, який за допомогою волі це фіксує. Іншого нема. Декарт так розв'язує проблему, ну, цього обґрунтування. Ну, а що буде критерієм для цього? А що буде для цього? А що для цього? А де? А як? А він каже, от є первинний деякий рівень. І оцей первинний рівень він називає там ясне і виразне знання. Настає ясне і виразне знання, це не сплутаєте. Але ви можете його не визнати, бо ваша воля може брехати. Отож, ми трішки заглибились в Декарта і відійшли від благородства. Так от, шановні, дивіться, яка виходить штука. Чому Декарт не є, ну, залишає душу існувати, для нього важлива в його системі уявлень саме душа, в той момент, коли він докладає всіх зусиль, щоб пояснити, чому у нас там червоніють щоки при гніві? Чому при гніві деякі люди червоніють, а деякі стають блідими? І він каже, другий вид гніву, він значно небезпечніший, бо ті, що червоні, вони швидко випаруються і все. А от то, що, ті, що блідіють, от то капець. І він розказує, що які пори там відкриваються, куди йде кров, приливає, і куди вона там спрямовує духи ці. Тобто повністю описує механізм утворення наших цих пасій, так? Фізичний. Тобто, ну він робить те саме, що роблять сучасні нейронауковці, тільки на іншому фактичному матеріалі і на іншій апаратурі. Що вони кажуть? От там потенціал готовності виникає в такій-то ділянці мозку, через там скількись мілісекунд з'являється там ще щось, а через якусь кількість мілісекунд у нас там з'являється усвідомлення, а потім палець згинається, наприклад. Оце механізм руху м'язового. У Декарта практично та сама схема, просто кажу терміни, труба поніже, дим пожиже, як то кажуть. Чому він не задовольнився простим підходом? Він сказав би, ну так, власне, от це все автомат, і термін автомат, він же вживає. Він же вжив в епоху автоматів, насправді. Ми не зовсім добре собі уявляємо кінець 16-го, початок 17-го століття. Це епоха найбільшого розвитку оцих механічних автоматів, тобто таких механізмів, які імітують людей, там, тварин. І інженери того часу досягали неймовірної досконалості в їх створенні. Там вони могли робити різноманітні речі, тобто суто за рахунок механічного руху. Для Декарта ця проблема автоматів дуже важлива, і він навіть уподібнює наше тіло автоматові, яке діє під впливом якихось там внутрішніх пружин. Це сукупність, значить, кістки і м'язи, це і є ті пружини, значить, на яких цей автомат працює. То, власне кажучи, навіщо душа? Навіщо вона потрібна? Якщо ми можемо пояснити, по суті, всі рухи припливанням крові, відхливанням крові і так далі.
З точки зору цього мислителя, немає ніякого фактажу, який би нам доводив, що наші внутрішні стани і є оці рухи крові. З точки зору Декарта, немає жодних підстав це стверджувати. От сказати, що почервоніння у мене від того, що кров прилила там десь через такі і такі артерії, які можна знайти, оце можна стверджувати. Тут Декарт, чи там кров в серце потрапляє через такий канал, там через інший виходить, це він все описав, механізм кровообігу, це можна. Мій внутрішній стан не можна описати таким чином. І Декарт, його не описуючи, називає душею. І називає вільною причиною, і називає зовсім іншим, якби, це інший світ. Це інший тип існування, так краще зрозуміти. Коли кажуть, що таке субстанція, слово філософське. Та дуже просто. Це щось таке, що існує в інший спосіб. Ну, як у Бредбері, там, ці марсіани, в марсіанських хроніках, вони теж існують, тільки в іншому вимірі, і проходять крізь людей, які їх бачать, але от вони як через привидів якихось. Тому що це різні способи існування, вони в різних вимірах перебувають. І так само душа і тіло за Декартом. Це існувати як душа – це існувати зовсім не як тіло. Між ними є взаємодія, але не більше. І тоді нам потрібне благородство. Власне, інакше нам не потрібно було благородство, а потрібно було, секундочку, якась чергова видресирована схема умовного рефлексу, які будуть зумовлювати нашу поведінку. А для Декарта схем умовного рефлексу недостатньо. До речі, рефлекс він фактично описав у своїх творах. Схему приблизно він дав таку, що потім назвуть рефлексом. Для нього цього недостатньо для пояснення всіх наших думок, всіх наших дій. Для багатьох людей цього якраз достатньо. І от дискусія тут іде між науковцями, але це дискусія суто філософська. Вони самі не помічають, як стають трішки філософами і починають розмірковувати, так існує свідомість окремо від тіла, чи не існує, чи є свідомість чимось іншим, ніж тіло. Вони переходять на слизький ґрунт філософії і потім підставляються дуже серйозно. Олександр. Если пассия – это влияние тела на душу, то обратно как называется? Акция? Да. Дія? Да. Душа або діє, або зазнає пасії. То, коли душа мислить і віддає команди, вона діє, а коли тіло на неї діє, вона зазнає пасії. Ні. Ну, як пасія тіла? Тіло... Ви зрозумійте, будь ласка, тіло ж не є вільною причиною. Тіло в пасіях йому все одно перебувати. Воно ж не саме по собі. Воно є результатом вибуху на Альфі Центавра і всіх інших природних процесів, які зібралися сьогодні в цьому тілі і зумовили його інфаркт. Да? Тобто кількість тих причин, які впливають в кожній конкретній часовій точці, нескінченна. Наш розум не здатен їх охопити. Тому і не треба це робити. Він вводить навіть різницю між нескінченним і безмежним. Він каже, що нескінченне – це те, що насправді воно для нас недоступне. Краще давайте говорити про ці процеси як про безмежні, в тому сенсі, що за якоюсь межею ми втрачаємо контроль над ними і розуміння їх. І досить для нас цього. Ми знаємо до певної межі, але це все безмежне. Отака в нього позиція. Тому тіло ніколи не буває активним. І тому воно не страждає, так? А чому йому страждати-то? Це його нормальний стан. Вона, да. Для того, щоб страждати, треба бути вільною причиною. Ще раз. Якщо ти не вільна причина, то ти результат невмолимої необхідності. І ти будеш результатом, навіть якщо ти віриш у фортуну, у що завгодно.
Це все просто помилки. Помилки некритичного розуміння. Насправді тіло не має пасії. Тіло саме є пасія. Ну, його нормальний спосіб існування – це бути під реагувати на впливи. Інтуїтивна межа. Да. Чіткої фіксації цього не може бути. Ні, ну дивіться, ви мали поняття безмежності і поняття. Гаразд, навожу приклад. Щоб мати адекватне пізнання, щоб не приймати хибу за істину. Тобто, от пояснюю, як це робиться. Насправді дуже просто. От він запускає процедуру сумніву і каже: я от сумніваюся, у тому сумніваюся, у цьому сумніваюся. Щойно я знаходжу підставу сумніватися, я підважую статус цього якогось, ну, умовно кажучи, я там кажу, Хлєбніков ваш харківський, президент земного шара там був, да? Я президент земної кулі. Ви кажете: пане Олеже, ви температуру як міряли сьогодні? Міряли. Один сумнів, значить, подала. То може у вас останніми днями щось там було не так, да? Тобто теза про те, що я президент земної кулі, не обов'язково вас повинна переконувати. І той стан, який у вас виникає у відповідь на цю мою тезу, не назвеш природним світлом. Потім ми попросимо пана Олександра. Пане Олександре, а ви часом не президент земної кулі минулого тижня були? Він каже: був. І цей щось накурився там. Да? Тобто у нас процедура сумніву продовжується. І отак продовжується, поки я не скажу: я існую, каже Декарт. І от коли я кажу: я існую, я є. Да? Коли я скажу: я є, заперечити цього в мене не буде просто можливості. Просто я не знайду таких аргументів, тому що щойно я знайду аргумент, я існую перед тим, як я застосую цей аргумент. Хоча б так. Щоб я застосував аргумент проти мого існування, я повинен існувати. Інакше хто ж це його застосовує? І от це він пропонує як очевидна істина. На неї не можна заперечити. Тут зразу ми метикуємо, що багато є таких ситуацій, коли ми не могли заперечити, а потім виявлялося, що це ми просто не дочитали, не довчили, не додумали, не спали погано напередодні. Може, це оманливий такий стан, просто від нашої неспроможності ми не можемо заперечити. Ні, каже Декарт, є ситуації оманливої неспроможності, а є ситуації перевіреної там багатьма людьми і так далі, оцього стану, який завжди повторюється. І ось ця очевидність, вона досягається в досвіді пізнання. Тобто, чим, скажімо, ми в математиці, наприклад, компетентніші, чим ми компетентніші в якихось життєвих справах, чим більше у нас досвіду істини, тим легше ми розпізнаємо істину справжню. Декарт переконаний, що такі істини є. Так само, як стоїки. Стоїки теж були переконані. От скептики не знали, чи вони є, чи їх нема. В них зовсім інший підхід. А Декарт якраз каже: дарма. От воно є. От я є. Ніхто не може сказати, що він не є. Це філософія. Зрозумійте, для того, щоб почалося якесь філософування, потрібен стартовий пункт. Ми повинні обрати, з чого починати. От він починає з такого моменту, тому його не можна роз'яснити додатково. Це треба пережити. По суті, це мало чим відрізняється, знову ж таки, від того самого буддизму, який каже, що ваше розуміння зумовлене вашим
ступенем вашого просвітлення. Тобто те, що ви не розумієте, будучи на одному духовному рівні, стає зовсім зрозумілим, коли ви переходите на інший. Але щоб перейти на цей інший рівень, ви повинні змінити своє життя, опанувати якісь нові практики і так далі. І тоді ви будете просто інший, не той непосвячений, який нічого не розуміє. У Декарта десь приблизно так само. Тобто, якщо ви не освічений, там математики не знаєте, там нічого не володієте відповідною мовою, ви цього всього не виразите. Якщо ви досягаєте певного рівня, ви починаєте ясноту цю ловити, хоча вона буде доступна і селянину неосвіченому. Просто щодо нього не буде у нас гарантії, що це не помилка. А по мірі нашого зростання ця гарантія зростає. Ви ж бачите, що оскільки поки що у нас картезіанство не панує як марксизм-ленінізм, як єдина всесвітньо істинна доктрина, то значить, мабуть, у Декарта є якісь слабкі місця, і його вчення не треба сприймати як... воно може претендувати на істину в останній інстанції, не обов'язково йому цьому сприяти. Може, все не так. Філософій багато. Суть цієї ось така, що при правильному налаштуванні істина приходить сама собою. Як стан. Як наш стан, що називається природним світлом. Воля, вловивши його, дає свою згоду, так звану, асенсус. Теж стоїчна, до речі, концепція. Стоїки теж цю концепцію асенсусу ввели. Якщо ми погоджуємося, і без цього погодження істини не буде. І якщо ми зловживаємо, тоді повна вже починається біда.